Привіт, Україно! Сьогодні пропоную тобі переглянути великий огляд кукурудзи. Я думаю, ми постараємося більш детально розповісти своє бачення, те, що ми тут побачимо, те, що хочемо розповісти, більш розлого. І тому по часу цей огляд буде, я думаю, хвилин 15-20, напевно. Тобто, кому буде дійсно цікаво, звісно, подивляться це все діло. Почнемо ми з найцікавішої, як на наш погляд, причини, випадку, вигляду кукурудзи. Це те, що, хто пам'ятає, ми, коли обробляли гербіцидом Стелар дану кукурудзу, ясна справа, вона була маленькою, в фазі відповідній все, у нас оприскування ми проводили, починали проводити саме з цього поля, з цього краю. Тут у нас ми стоїмо зараз на сусідах, починали звідсіля. І у нас, поки продувся оприскувач від хімії, точніше навіть не від хімії, там ніякого післядії на кукурудзу не було. Поки промився оприскувач, поки пішов Стелар до крайньої форсуночки, у нас з цієї сторони вийшло, що по кривій, так, по діагоналі від 4 і там на зменшення 3, 2 і 1 рядок не оприскалися. Тобто бур'яни не пропали на крайніх рядках. Було прийнято рішення, коли ми це вже побачили, зробити оприскування ручним оприскувачем. Я думаю, Боже, зараз відеовставочку або посилання на відео додам. Юра збігав ще з ручним оприскувачем цим. Що вийшло тоді? Норма внесення була казна яка. Кукурудза взагалі очманіла. Ці рядки, ось крайні, які ви бачите, зараз вони зелені. Ось, будь ласка, зверніть увагу. Вони були в повному шоці, вони перестали рости, вона пожовтіла, ми думали, все, що їм буде повний капець із-за того, що ми їх дуже сильною, великою концентрацією стелару оприскали. На сьогоднішній день, будь ласка, спостерігайте масив. Це не краєвий ефект, тут іде звідсіля десь 4 рядки йде зелених, а далі на зменшення. Ми вже продивилися це все діло, щоб точно бути впевнений в цьому. Кукурудза відійшла від стресу і дала непогані, я вам скажу, качанчики, якщо чесно, якщо бачите, це та, що стресова, під стресом ще була. Качан трошки деформований, там, може, деякі дефекти є, але по зерну тут все якби нормально. І маса, вегетація в неї, тобто, збилася, і вона, бачите, якби до сих пір зеленою стала. Вона тормознула, а потім відійшла. Оце от такий прикольчик. Це до того я ж веду, що по стелару, що навіть велика концентрація, а тим не менш, ви бачите, налякала нас вона. Якби пропадать зібралась, не пропала, відійшла і ще й дала нормальні качани. Вони є майже всюди. Тобто середньостатистичні качани є всюди. Ось дивіться. Трошки менший, манюня, є і такі в масиві є маленькі, кукурудзинки. Ось таке погане, це вже таке. Але так, в основному, не без нічого воно стоїть. Отже, що тепер далі по справі? Значить, на даному полі, якраз звідсіля від сусідів, ми закладали досліди з внесенням добрив перед основним обробітком ґрунту. Тобто це було восени, СЗ-шкою вносили перед рихленням. В даному випадку від краю у нас приблизно 20-25 рядків, 20-100% у нас 20 рядків іде з нормою десь 250 кг фізичної масі нітроамофоски. А далі вже йде там чимало 150, і потім йде вже весною при посіві 80 кг з сульфат амонію. Весною з посівом всюди був сульфат амонію. Єдине, що звідсіля ось 20 рядків 250 кг. Зараз спробуємо посчитати і подивитися різницю, побачити, чи є різниця між цими добривами, чи ні, ще до комбайна. 2, 4, 6, так, 8. Ось 8. Зараз глянемо тут. Це от 8. Що по вигляду? Є всякі, є і маленькі, є і великі. Візуально, напевно, все ж таки точки над «і» розставить комбайн, тому що, Зростом вона, виходить,
Думаєш, вище чи ні? Ні, ну так, прикинуть. Ну що прикинуть? Ну, більше 2 метрів, якщо по мітьолку ще. По мітьолку. Ну, 1,80 м, виходить, 5 таке. Не вважаю мітьолку. Ну, це так. Ну, середня статистика, в принципі, така сама, так? Да? По зелені, ну, є десь листочки зелененькі, є, немає, таке, якби, прям, ну, супер-чудо, якби тут не сталося. Так, що у нас тут? Так, 10, 12. Пройшли ми, приблизно це 30-й рядок, ну, тобто, вже 100%, тут десь по 150 кілограм вийшло у нас внесення. Ну, бачите, тут трошки якби поламало мітлички, ну таке, по качанчикам. Ну, не, точно ми не можемо сказати, що там от по 250, от класно спрацювало, все супер, якби буде розставляти всі крапки комбайн. Ну, що бачимо? Ну, бачимо всіляке, дай. Бачимо і маленькі ось, більш-менш. Нормальний, якби, ну таке, бачимо всіляке. Ну, дійсно, напевно, в принципі, над цим париться, да? Комбайн лучше покаже, сразу навігатором заїжджаєш, і воно покаже, що до чого. Є різна, ну, хоча, дивись, ну, є різна, дивись, а вже нижче, виходить, да? Ну, якщо тоді по мітьолку, хоча оця вище, да? Ну, коротше, це таке, чисто для цікавості, кому цікаво, покажемо, якби, а там ось, ось дивіться. Нічого тут поломаних якось, знаєш? От там немає такого. Ну, і от там далі після мітьолки стоять, ти ж бачиш? Та ні, поломані теж є. Ні. Ну так. Да. Та це от поля ще залежить. Ось о, дивіться, прикол. Бачили ж отут в окрузі сухі які. Диви. О! І воно, виходить, прямо йде. Не по рядках, нічого, диви. Он закінчується, бач? Ну, більш насичена земля. Ну, напевно, да, щось типу це. Ну, в ґрунті щось. По... Гумно не колись, а не, кучі гімна лежали раніше, і воно... Ні. Та, ну, це, якщо вони лежали, то це було 30 років назад. Ну, ось, все. А, ну тут бачиш, вона йде зеленіша, і качанчики такі повирівняніші. Ось, бач, вся не зав'язала. Нічого. Ну, вона пізніше, напевно, і зійшла. Це ж проблеми, що за сходами були, блін, з цими... Ось хороший такий, ось непоганий, ще зелене. Ну, коротше, це таке, якби сказати точно, що там ой-ой-ой, 250 кілограмів вогонь, ми поки що не можемо сказати. Бо воно є різне. Ну, запилення, бач, нічого, непогано, якби качанчики такі. А ну, маленькі такі. Та й маленькі теж, диви, даже менше, все одно запилення нормальне. Не по пів качана пустого, де? Непогано. Держиться. Хоча, ні, ну тут, мабуть, ще удобрення, по-моєму, тут вносилися, так? Да? Ну так, да, ми недалеко ж пройшли. По 150 кілограм, десь там гектара півтора. Ну так. Двадцятка, мабуть, може. Жопа може бути. Ну, да, жопа може ще сиріша бути. Ну я думаю, якщо ще місяць, ну так. Дожди, не дожди, там жари такої, то мені кажеться, десь в сентябрі будемо косити, може, в кінці. А може і ні, подивимося. А, це стиковий, мабуть, да? Диви, якраз, бо хорошо йти. На стик попали. Ну, по чистоті, бачите, де-не-де там ріпяшки, ото тоді проскочили, як дожди пішли. Маленька лобода, вони, ну, все таке воно, нічого, погоди не зробить. Уже так точно. Ну а так, кукурудза взагалі нам подобається в цьому році. Та й в минулому. І позаминулому теж, в принципі, непогано було. Ну ось бачимо представника. Сладка. Ви що, сладку сіяли чи що? Представника, який пізніше зійшов. Ну, трохи є. Мало, але трохи є. Тут у нас що? Таке. По одному, ну, хороше. Більше ладошки. Ну, зараз. Ну. Таке запилення непогане, в принципі. Ну, якщо... Ну, коротше, ну, це вже маячня, мені здається, даю? Ну, це таке вже. А ну.
трошки менший, ну запилений, трошки якась гусеничка подовбала знову, як завжди. Будемо рухатися на вихід вже, бо ми зараз зайдемо, що нас потім і не знайдуть цій кукурузі. Ну, загальна картина, я думаю, ви побачили її загально. І ми побачили, ну, є всілякі, є малі, є здорові, ну, бункер покаже. І це вже буде, в принципі, не за горами. Тут ми вже йдемо, ну, я не знаю, не можу зараз зорієнтуватися, чи тут були добрива, чи ні. По внесенню я маю на увазі восени, тому що немає орієнтира. Ну, нічого. То таке, фізична маса, все покаже, все розкаже. Ну, а ось о краю вже ми прийшли, виходить. Ну, ось, бачите, таке поганеньке запилення є. Ось таке, ну не без цього, якби. Ніхто нічого не приховує. Все рівно Моніка від НПА Пілігрим нас цілком влаштовує. Диви, я не поняв, це тут хтось лазив вже, чи що, чи... Таке щось, похоже, як на дорогу, на цілу утра. Диви. Я? Чи може... Ні, та ну так помагати, я не знаю, ми ж не бачили. Може хтось зі звірів лазить, ні? Ну так, да, качани ж на місці, вроді. Отже, картинка приблизно така. Зараз піднімемо коптера, ще познімаємо там. Щоб було, може, де вставочку, яку вставить, подивитися. Ну і самим цікаво, що воно з цього вийде. Дякую за перегляд. Будемо чекати, ну, по даній культурі, будемо чекати вже збирання. Більше тут розказувати нічого поки що. До побачення.